Начальниця Тернопільського міського управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Христина Білінська розповіла, що на сьогодні в місті є 191 волонтер, який зголосився долучитися до заходів з боротьби коронавірусу. Їхні списки передали до поліції. Вони долучатимуться до допомоги одиноким людям, а також працюватимуть з патрульною поліцією для охорони громадської безпеки, каже Христина Білінська. Наразі в Тернопільській громаді облаштовують два санітарних пости – у Хмельницькому напрямку та на вулиці Миколинецькій. Про це повідомив начальник патрульної поліції області Богдан Шевчук. За його словами, там вимірюватимуть температуру водіям і пасажирам. Також під час засідання міський голова Тернополя Сергій Надал розповів, що медики та поліцейські формують реєстр тернополян, які повернулися з-за кордону. За його словами, якщо тернополяни знають про осіб, які повернулися з-за кордону, телефонувати на гарячу лінію міського оперативного штабу за номером 098-441-59-81. Сьогодні був дзвонок, що з Польщі приїхала вчора жінка, живе, а та сусідка живе в гуртожитку, має 4 дітей. А те був на самоізоляції, але там є проблема, вони виробляємо, треба вирішати, тому що туалет загальний і, мабуть, радити в третю лікарню. Ізолята? Зараз сконтактую. Тільки що я щоб сюди став. Значить, тоді підрозділ 1570 оперативно в межах 5 хвилин передають на майбутнє таку наявну інформацію відділу охорони здоров'я, а також підрозділу нацполіції. Для медиків, які лікують хворих на COVID-19, а також сімейних лікарів, міськрада виготовила спеціальні персоніфіковані картки. Проїзд по них буде безкоштовним в автобусах та тролейбусах, які курсують під час карантину, розповів начальник транспортних мереж і зв'язку Олег Вітрук. За його словами, інші категорії громадян, які в умовах надзвичайної ситуації забезпечують життєдіяльність міста Тернополя, отримають звичайні спецперепустки. Щоб їздити спецрейсами, потрібно надіслати на електронну пошту міськради лист з назвою організації із коротким описом про здійснювану діяльність під час карантину, контактним номером телефону та списком працівників, для яких необхідно забезпечити перевезення.